ракетний удар по Рівному розділив наше життя на до і після. Сьогодні говоримо про те, як відновлюється місто після агресії. Говоримо з нашим гостем, секретарем Рівненської міської ради Віктором Шекерзяном. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю. Суботня атака, суботній удар. Наскільки він виявився критичним для нашого міста, для нашої безпеки? Ви розумієте, що завжди, коли попадає бомба в це саме критичну інфраструктуру, це в даному випадку це підстанція, було два прильоти туди, які показали, що Рівне місто може знеструмити. Але хотілося б подякувати нашим рятувальникам, тому що вони чітко спрацювали. І подякувати нашим комунальним підприємствам і взагалі в цілому, хто займався цими речами. Тому що працював дуже зладжено, ціленаправлено для того, щоб перш за все загасити ту пожежу, відповідно, і після того відновити повністю мережу для подачі електроенергії, це саме, нашим жителям, нашій громаді. Тому я щиро кажу, що дійсно ми були готові. Готові відніше відновити, і по сьогоднішній день ми над цим працюємо. Я думаю, що нам треба завжди це очікувати, тому що ворог не спить. Він все-таки думає, що він нього не виходить спрацювати. Наші збройні сили стоять, чітко оборону тримають. Він не готовий там робити те, що він хоче, то він в свою чергу робить те, що дестабілізує саме ситуацію, це зсередини, і хоче нас ненацька застати, зробити так, щоб люди були паніка і були такі налаштовані десь втікати і таким чином робити дестабілізацію. Хоча я більш впевнений, що наші українці готові до всього. Це показує по всій Україні, як ми тримаємося. І місто Рівне теж не виняток, воно буде триматися і надалі, і робити все, щоб наша громада була мережа відновлена і жити подальше так само і допомагати Збройним силам України. Це тільки підстанція чи ще й житлові будинки так само, які зачепило? Тобто яка ситуація тут? Чи є постраждалі? Дуже добре, що був дякувати, що немає постраждалих. Відповідно, ті будинки, які є поряд, вони отримали пошкодження. Створена була комісія, відповідно, вони сьогодні виїжджали вже на місце, оглянули, і буде, відповідно, з міста це компенсація, то і заміна вікон там, і тих речей, які там від удару теж нанесені негативно. Тому ми працюємо і надалі. Так само адмінкорпус, який був від вибуху теж побивало вікна, там є покрівлю теж, його так само ремонтуємо, щоб швидко відновити і почати далі жити в звичайному житті. Якщо говорити про паніку людей, то в мене склалось враження, що в принципі паніки не було. От яке ваше враження, чи моніторила місцева влада взагалі от цей напрямок, зокрема, там заспокоїла, можливо, людей ще якось? Саме дійсно паніки не було. Ми теж звернулися до охорони здоров'я, дали пояснення, що згідно по тому вибуху ніяких звернень не було, ніяких пошкоджень, відніше людей не було там поранених, і це теж позитив, тому що люди вже розуміють, що таке війна, і що воно можна в будь-який час може бути приліт, і треба налаштовуватись на те, перш за все, чути тривогу, йти в укриття і там перебувати до закінчення тривоги. Відразу на другий день після атаки відбулася комісія ТЕБ-ТНС. Насправді це була потрібна ця комісія, тому що перш за все потрібно вирішувати з нашими начальними закладами, тому що не в кожному районі мало бути постійне живлення, оскільки в нас є так само звернення, що от саме чому на Ювейному є постійне живлення, на Північно нема. Я поясню простіше, що це технологічно неможливо його переключати, хоча наші обленерго, вони над цим працюють для того, щоб забезпечити безперервно і намагаються зробити все, щоб знайти можливість все-таки переключати деякі райони. Я думаю, що їм це вдасться, тим більше, я розумію, що це є дискомфорт, але маємо чітко розуміти, що після такого потужного удару і саме підстанції, яка жила частина нашого більшого міста, то це, повірте мені, це дуже важливо. І коли ми маємо більш-менш сьогодні нормальне, стабільне постачання електроенергії, маємо розуміти, що наші комунальщики працюють, і я думаю, що найближчим часом вони це все відновиться. Що стосується по ТЕБ-ТНС, ще ряд питань було, це стосувалося так само і зовнішнього освітлення, щоб обмежити певний час. Да, дійсно, нам потрібно це освітлення, оскільки ми розуміємо, що нам треба заощаджувати, тому що йде перевантаження самої мережі. Було прийнято рішення відключати з 22 години. Що стосується навчальних закладів, було теж, оскільки в нас не було осінніх канікул, у нас, ви бачите, що то було питання з бомбосховищами, то було питання дистанційного навчання, то канікули не мали ми робити, але в свою чергу для того, щоб в тих районах чи інших не було живлення, то ми і там треба готувати так само і харчування, там і треба перебувати і дітям
ну і безпосередньо навчатись, то вирішив зробити певні канікули, це тобто до на тиждень часу. Ви спільно з шведською агенцією MSB, я читаю, щоб не помилитися, започаткували спільний проєкт по встановленню мобільних будиночків для на випадок надзвичайних ситуацій. Розкажіть більше про цей проєкт, що це за мобільні будиночки і, можливо, їх якраз зараз би було б добре використати. Так, хотілося також подякувати в даному випадку згідно цього проєкту. Саме вони почалися з міста Рівно. Подякувати це народному депутату Соломчуку Дмитру, тому що він звів переговори. І саме в нашій громаді це започаткувалося, це був як пілотний проєкт. Ми дійсно почали співпрацювати, вже будиночки почали встановлювати. От, і це сьогодні, якщо, не дай Бог, буде так само, не дай Бог, буде приліт, це нам дасть можливість, перш за все, робити пункти обігріву по районам, їх використовувати, тому що вони йдуть самостійне забезпечення, тобто там йдуть сонячні батареї, там є і підігрівачі, там є ліжко-місця, і я думаю, що їх можна буде використовувати багатофункціонально. Тобто, в разі чого можна буде переночувати, але саме краще це, що можна буде чітко розуміти, що в нас є пункти обігріву, якщо буде нас мінусова так само погода, ми не зможемо перебувати на вулиці, це десь можливість нам перебувати саме в таких будиночках. Ну, і якщо, наприклад, не дай Боже, буде приліт десь в житловий сектор чи ще, так, то так, ці будиночки можна використовувати? Абсолютно. Їх можна використовувати багатофункціонально. Вони передбачені, так само там є утеплювач, є обігрівачі, і вони передбачені для того, щоб перебувати там певний час. На яку кількість людей розраховані будиночки, які будуть у нас знаходитися в місті Рівному? На всю Україну їх 4000 штук, а на Рівненську область нам передбачено 500 штук. Тобто ми, наприклад, в місті Рівному десь орієнтовно розвернемо там 200 будиночків. 200 там 400 будуть про запас, і так само можна роздавати по інших громадах, які будуть, не дай Бог, уражені від бомбардування. Напередодні відбулася сесія міської ради, і на що я звернув увагу, це 4 години 300 питань. Наскільки депутати встигають опрацювати? Ну, це такий турборежим, він доволі складний для депутатів. Наскільки вони от розуміють, про що, за що вони голосують? Ну, я вам скажу, це не турборежим, як ви кажете, тому що на попередніх сесіях ще до війни повномасштабно ми розглядали набагато більше питань. А я вам скажу наступне, що як взагалі готується проєкт рішення, тобто готується проєкт рішення, потім він висвітлюється на сайті міської ради і тоді йде на профільні комісії. Тобто, а профільні комісії у нас складаються теж з ряду депутатів. І вони її досконало вивчають, задають там питання, тобто доповідачу. Якщо вносять якісь певні зміни, вони теж його так само і вносять. Дійсно, можна в сесійній залі проводити набагато швидше, це все оперативніше. А у нас деякі депутати хочуть займатися політикою. Хоча я вважаю, що в такі часи, тим більше воєнним станом, треба об'єднуватись, і якщо там є в когось якісь зауваження, їх просто треба, ну, чітко зарамонтувати, пояснити, чому саме так, а чи не інше, і буде набагато все швидше і оперативніше. Ви ж бачили, що сесія почалася, тільки мала початись, вірніше, і почалася тривога. Ми маємо чітко розуміти, що це ж залежить, перш за все, наших профільних управлінь, наших департаментів, тому що є робота, яка безпосередньо має кожен день працюватись. І без того чи іншого проєкту рішення, чи без рішення, вірніше, сесії, департамент чи наше управління не може запустити далі бюрократичний процес, який теж буде мати певні результати завтра чи післязавтра. Тому треба чітко собі розуміти і віддавати своє пояснення, що ти маєш в сесійній залі працювати якнайшвидше і на результат. Тому що нас люди обирали для того, щоб ми це все швидко опрацьовували і приносили це в сесійну залу і так само за нього голосували. Тому я думаю, що треба працювати надалі, об'єднуватись і рухатись вперед. Так, але так чи інакше, не дивлячись на те, що депутати до сесії опрацьовують питання, дискусії виникають. Зокрема, от дискусійне питання перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Василя Червонія. Чому виникла дискусія і взагалі яка історія потрапляння цього питання на в сесійну залу? Адже ми чули вже напередодні, що буде це питання. Я вам скажу, це не, ну, як депутат будь-який може внести своє, там, наприклад, ну, свій проєкт рішення, чи, вірніше, своє там бачення, як можна змінити. Хоча саме по перейменованій вулиці існує взагалі комісія, я є голова тої комісії, це є профільна комісія, яка займається тим чи іншими перейменуваннями вулиці, тому вона дуже досконало вивчає і тоді тільки подається в сам проєкт рішення в сесійну залу. Що стосується самого Василя Червонія, теж було дуже багато звернень по депутатах Верховних Рад, це колишніх скликань, потім про президента, так само Віктора Ющенка, потім Іларіона Владику теж було звернення, все-таки, щоб назвати, саме перейменувати вулицю Гагаріна на вулицю Василя Червонія. От. І було нашим комісією прийнято для того, щоб зробити нам більш все відкрито, поставити його, було
рекомендовано управління культури поставити електронне опитування, що там було роз'яснено, що дійсно більшість людей хочуть перейменувати саме вулицю Гаріна на Василя Червоня. Тому наша комісія працювала злажено, показала, що ми відкриті до людей, до громади, і ну, ми дали можливість людям попрацювати, так само поставити за чи проти. Ну і тому тут ну, рішення в сесії все-таки перейменувати на вулицю Василя Червоня. Що стосується Віталія Миколаївича Магеля, то це дійсно та людина, яка заслуговує шану і повагу, тому що... Я перепрошую, давайте ми пояснимо глядачам все-таки, так. Що іншою пропозицією одного з депутатів міської ради було назвати вулицю Гагаріна на честь пана Магеля. Да. Тепер поясні, хто це. Да. І... Дійсно, Віталій Магель – це був така достойна людина. От, і він саме почав от, створювати тероборону в нашій громаді. І я особисто не був знайомий. Це дійсно та людина, яка дуже багато роботи проробила і показувала нашим майбутнім, вірніше, солдатам. Тобто, тому що в тероборону, ви знаєте, записалися люди, які там, хтось займався бізнесом, хтось займався політикою. Ну так, не всі з воєнним досвідом. Але він, це тяжка робота, тому що ну, треба віддати йому належне. І, в свою чергу, дуже велика втрата понесла, тому що, перебуваючи на Харківщині, він, ну, попав в засідку і, відповідно, ну, загинув. Ми дійсно, от я, до речі, хочу сказати, що на цьому тижні я хочу зібрати нашу комісію і вже підготувати сам проєкт рішення, знайти ту чи іншу вулицю, перейменувати саме на Віталія Миколаївича. Я думаю, це буде позитивно, тому що ми маємо вшановувати таких людей і чітко розуміти, кому ми маємо зобов'язані те, що у нас сьогодні відбувається війна, і кому зобов'язані саме вони загинули за нашу перемогу. І треба рухатись вперед, і так само показувати, що ми є спільними і солідарні в тому, що всіх відзначаємо, і всім треба віддати шану і повагу. Після перейменування вулиці Гагаріна, чи можна вважати, що в Рівному процес декомунізації завершений? Так, це практично вже останні вулиці. Я думаю, що вже на цій сесії ми вже будемо мати фініш повністю, і вже, Богу дякую, закінчимо цю декомунізацію, яка нас багато років мучила, і ми думали, що так потрібно. Насправді нам цього не потрібно. Ми маємо мати українських героїв, маємо мати українські свої корні, і це буде правильно для наших майбутніх дітей, правнуків і внуків. Якщо говорити про декомунізацію, то нещодавно був відкритий мурал на Театральній площі. Власне, що це за проєкт, за які кошти він реалізовувався, і більше про цей мурал розкажіть. Так, дійсно, це наша профільна була комісія, коли ми декомунізували саму цю табличку прорадянську. От, і було прийнято рішення, що можна буде зробити саме на тому місці. Ми створили на моїй сторінці повністю конкурс, який би приходили так само заявки туди, десь орієнтовно біля 100 заявок було, надходило. Але відповідно було прийнято рішення саме віддати належне цьому муралу, тому що він уособлював нашим захисникам Маріуполя. Це два хлопці з Азова. І відповідно було прийнято рішення зробити саме в цьому місці. За які кошти зроблено? Це зроблено за кошти, перш за все, громадської організації «Рівний разом». Центр, там, де нанесені обличчя, це Андрій Шостак зробив за свої власні, це є художник, за свої кошти, а все остальне громадська організація оплатила з власним коштом. Давайте повернемося до сесії. Під час засідання були передані два автобуси від громадської організації «Рівний разом» місту. Я спеціально так кажу, тому що я не до кінця зрозумів на перебігу сесії, кому саме ці автобуси, як вони будуть використовуватися, чи що це за автобуси. Да, теж хотілося подякувати нашим волонтерам, нашим Катерині Марчук, Світлані Марчук, які дійсно почали тільки після повномасштабного вторгнення рашистів, поїхали, змушені були поїхати за кордон, але у свою чергу вони там не чекали, не склавши руки, вони почали організовувати ці всі ярмарки. От, і ви пам'ятаєте, дуже потужно збирали кошти для наших Збройних сил України. І в свою чергу, що вони напрацювали це з містом Кельц, це в Польщі, про те, щоб нам допомогти от, саме такими автобусами. От. Дуже велика була праця пропрацьована, і ми ці автобуси вже маємо в нашій громаді. До речі, ми їздили теж, от, знайомились, це було дуже цікаво, тому що, не бувши навіть містом побратимом Кельц, вони нам вирішили передати. І ну, це така дуже потужна допомога, тому що сьогодні, наприклад, взяти сьогодні привезти місто автобус, тим більше, що ми визначили, що все-таки ми їх будемо передавати на освіту. От, оскільки нам треба пробити соціальне перевезення, це є наші діти. От, і вони будуть служити нашій громаді, так само надавати послуги нашим дітям. Тобто ці два автобуси вони будуть передані на освіту і будуть обслуговувати. Вони вже передані саме, да, саме було рішення безпосередньо передати їх на освіту. Поясню, для чого це є.
палац дітей та молоді, і це є теж дітки з необмеженістю, обмежені, там, наприклад, з інвалідністю, для того, щоб їх так само доставляти в садочки чи там в школи. В продовження цієї теми чимало, от в контексті обстрілів, чимало людей почало говорити, що ну рух тролейбусів вже ж обмежений, і відповідно, чи можна було б запустити якісь там комунальні автобуси, ті самі великогабаритні автобуси по місту. Великогабаритні автобуси вони зараз курсують містом, з ними все ок. Так, з ними все ок. Провели конкурс. Ви ж бачите, що номер 1 і номер 7 курсують, і ну люди відзиваються дуже позитивно, тому що вони дотримуються перше за все графіку. Це є. Вони комфортні, вони є, ну, ти заходиш, ти розумієш, ти можеш собі там спокійно постояти. Там, там є, до речі, якщо, не дай Бог, чи там ще з дитиною, чи з візочком, чи там з коляскою, ти можеш заїхати спокійно, тому що там є низька підлога. І це теж і дає можливість так само комфортно пересуватися в нашій громаді, ну, саме в центрі і там і на інших вулицях. Ще одна проблема міста Рівного, яка була актуальна і до цих обстрілів, і напевне, що в контексті цих обстрілів вона так само актуальна, це проблема вимушено переміщених осіб, і, зокрема, їхнього поселення, адже вони жили в гуртожитках і закладах освіти. Нещодавно, точніше, якраз на тій самій сесії, міський голова заявив про те, що планується добудувати приміщення на Драгоманова і туди переселити, що це якийсь є проєкт і тому подібне. Чи знаєте ви про це? Розкажіть більше про цей проєкт. Так, це є грантовий проєкт, тим більше, що по їхніх вимогах потрібно було знайти те приміщення, яке їм підходить повністю по гранту. Це приміщення ми знайшли, це безпосередньо, яке знаходиться дійсно на Драгоманова. Це не добудова, дуже багато років вона там стоїть і, вибачте, руйнується. В свою чергу, дякуючи цим людям, ми зможемо отримати ті кошти. Відповідно, вони підуть на саму добудову, тобто зробиться там ремонт. І після того там люди можуть тимчасово переміщені проживати там тут чи кілька, ну, певну кількість часу для того, щоб потім знайти собі чи роботу, чи поїхати там в інше місто, чи залишитися взагалі тут для того, щоб і працювати, і надалі проживати тут. Це дуже цікавий проєкт, тому що він буде один із перших, і ми маємо все-таки дбати про тих людей, які змушені були покинути свої домівки, переїхати в інші міста України. І ми маємо, в свою чергу, таку відповідальність і забезпечити їм і проживанням, і харчуванням, і роботи так само надати, і щоб діти їхні і ходили в школу, і в садочки, і вони вже почали жити повноцінним життям саме ну, в нашому місті. Ну, але багато хто говорить про те, що в центрі приміщення віддавати під гуртожиток трошки некоректно. Наскільки були інші варіанти якихось приміщень? Насправді, можливо, коректно-некоректно, але я думаю, що в даному випадку, оскільки воно зараз стоїть занедбане, і використати цей момент, що нам дадуть європейські країни кошти, і використати саме в цих цілях, я думаю, це потрібно. Ну, і після того ці квартири все-таки залишаться нам. Нашій громаді можемо так само використовувати як службове житло, чи надавати тим чи іншим людям, які ну, потребують того. Не можу не запитати на останок програми вулиця будівельників. Нещодавно прочитав доволі цікаву інформацію про те, що Віктор Шакірзян особисто попросив підприємців і вони відремонтували дорогу. Розкажіть більше про що це за проект, і можливо Віктору Шакірзяну варто попросити підприємців відремонтувати всі вулиці міста і дороги Рівного. Це дуже цікавий проект. Я вам поясню, оскільки десь ну ви бачите, що інколи на таких околицях, там де відбувається багато підприємств, ну дійсно є розбиті ділянки дорог. І мало там їх там приділяли раніше уваги. І вони обурюються, тому що вони кажуть, що ми ну, сплачуємо податки, ми кожен день там їздимо, там люди ходять на нас, ми створюємо робочі нові місця. Давайте будемо якось робити так, щоб все-таки дорогу треба ремонтувати. Ну, у нас дійсно багато є доріг, що ремонтувати, але в свою чергу це цікавий проєкт тим, що у нас був він спільний. У нас була така декілька зборів для того, щоб ми знайшли можливість все-таки і. Підприємці долучилися до цього всього фінансування, тобто вони заключили договори з нашим комунальним підприємством, оплатили там певну кількість коштів, а остальні кошти вже заплатила наша теж міськшева, відповідно, це департамент, і створили таку, зробили дорогу, яка, думаю, буде служити не один рік. І це теж залучить те, що ми чітко розуміємо, що з підприємцями і з містом треба співпрацювати, налагодити той момент, щоб всім було комфортно. А саме головне, що це є дорога, люди можуть завтра їхати на роботу, чітко розуміти, блін,
це круто. В місті Рівне можна жити, можна працювати і продовжити так само нарощувати свої сили, сплачувати податки. А місто буде отримувати ці податки, це дякуючи їм, ми створюємо нові дороги, комфортне собі життя. Тому рухаємося далі. Ну що ж, я вам щиро дякую за розмову. Сподіваюся, що цю розмову подивляться керівництво «Укрзалізниці» і так само, як підприємці, проявлять ініціативу і «Золотіївські мости» ми відремонтуємо. Дай Бог. Я вам дякую, що прийшли до нас на ефір, пояснили, розказали, як місто оговтується після обстрілів. А глядачам нагадаю, що гостем нашої програми був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакірзян. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтесь.